І ще одне святкування. Шевченківщина вами пишається. Захід із такою назвою вихідними пройшов у селищі Шевченкове. Голова області Юлія Світлична вручила нагороди із відзнаками кращим представникам району та сертифікати на житло 6 дітям-сиротам. Більше знають наші кореспонденти. Відзначити кращих людей, які працюють на благо свого району. Шевченківщина вами пишається. Свято з такою назвою вихідними пройшло на Харківщині. У Шевченковому нагородили людей, які активно розвивають район. У церемонії нагородження взяла участь очільниця області Юлія Світлична. Саме люди праці розвивають і укріплюють район. Саме на таких людях, ім'я яких вписано в історію Шевченківського району, базується район, базується наша Харківщина і розвивається вся Україна. Губернатор вручила нагороди найкращим працівникам району у медичній, освітній, культурній та інших сферах. Окрім цього, 6 дітей-сиріт отримали сертифікати на соціальне житло. Субвенцію на їх придбання виділили завдяки ініціативі президента. Окрім цього, губернатор зазначила, що буде і надалі підтримувати розвиток Шевченківського району. Розуміємо, що попереду багато роботи, але спільними зусиллями, об'єднавшись разом, спираючись на вашу підтримку, відповідально відносячись до своєї праці, ми вже відновили терцентр, розбудовуємо і створюємо нові спортивні майданчики. Та районна лікарня, яка чекала ремонту десятиріччями, починає оновлюватися, і ми продовжимо ремонт районної лікарні. Поліклінічне відділення вже засіяло іншими фарбами. 4 населених пункти цього року будуть освітлені там, де світла до цього не було. Голова Шевченківської райадміністрації в свою чергу зазначив, що в останні роки у районі відбулось чимало позитивних змін. Усе це завдяки реформі децентралізації, ініційованої президентом України та увазі обласної влади до проблем району. За 8 місяців цього року наш загальний бюджет по доходу 60 мільйонів. Це сума, яка в половину більша, ніж була 3 роки тому. А хочу ще одну цифру назвати. За 8 місяців цього року ми отримали бюджетної допомоги за ініціативи голови Харківської обласної державної адміністрації на розвиток району, послухайте, понад 40 мільйонів гривень. Таку церемонію нагородження у Шевченковому провели вперше. Місцеві кажуть, приємно вражені святом у рідному селищі. І музика, і награждення. Скільки людей прийшло, чесно, стільки не буває. Понравилось, було багато емоцій, багато всього. Фейерверк понравився. Завершила свято масштабним фейерверком та виступом молодіжної групи. Кристина Загребальна, Євген Серіков, Вечірні новини.